Вашій увазі інтернет-магазин «Фама» презентує кавомолку CG30 від B.O.J. Електрична кавомолка дозволяє подрібнювати не лише кавові зерна, а й горіхи, спеції та інші тверді продукти. Завдяки потужному двигуну і сталевому лезу пристрій забезпечує високу продуктивність. Резервуар об'ємом 30 грамів ідеальний для приготування кількох чашок кави. Додатково кавомолка захищена від випадкового вимкнення. Поспішайте придбати унікальний пристрій для подріблення кави, яка збереже неповторний аромат.